Ну що, готові? Полетіли. Сонечко, тобто до цих квітів у мене ще є подаруночок для тебе. Нічого собі. Так, тримай, відкривай. Чуєш, то коробка з минулого року. Так, то така сама, як минулого року. Рівно рік тому, коли ми ще не зустрічались, така сама коробка була. Трошечки сюди. Ну. Та я знаю, що тут є цукерки. Дивись, дивись. Чи ти записку знову поставив? Ну, це зараз бачиш. Так, відкриваємо. Як відкрити гарно. Оп-оп-оп. Річниця, як то кажуть, на річницю. Подаруночок. Що тут? Ти не знаєш? Ми вже рік разом. Пора Що це дарувати. означає? Коробку заберу. Я боюся щось відкривати. Чого? Та ми рік разом, кохана. Треба дарувати такі подарунки одне одному. Продовження в сторіс.